Більше тисячі учасників АТО у Тернополі чекають на отримання земельної ділянки під індивідуальне будівництво. З кожним роком кількість військових, що мають право на участок, збільшується, а землі в обласному центрі не вистачає. Яку альтернативу пропонують, дізнаємося сьогодні у нашій програмі. Кажу вам доброго вечора та відрекомендую гостей нашої студії. Теж поруч зі мною Володимир Свистун, учасник АТО, голова громадської організації Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини. Доброго вечора. Добрий вечір. Та Андрій Шкула, депутат Тернопільської міської ради, голова земельної комісії. Доброго вечора. Ну, отож, власне, я сказала більше тисячі, так? Але за різними підрахунками ця цифра різна, тому що немає такої офіційної черги. Я знаю, що навіть може бути і до 2000. Про які цифри можемо говорити? Про яку кількість учасників АТО, які чекають на землю у Тернополі? Давайте, напевно, почну я, скажу те, що знаю я, так? Якоїсь реальної черги дійсно немає. Бо ніби законом не передбачене формування черги. Але до вас мають звернутися з документами? Є неофіційний список, який ведуть фахівці комунального підприємства Державного кадастру чи Земельного кадастру бюро Тернопільської міської ради. І в них близько 1500 заяв людей, які звернулися з отриманням земельної ділянки. У Тернополі під індивідуальне будівництво? У Тернополі під індивідуальне будівництво. Тобто, ну, велика кількість людей, але... Ну, якщо навіть брати весь Тернопіль, вільну площу Тернополя, то не вистачило б її насправді, щоб роздати тим людям, які претендують на земельні ділянки. Але земельну ділянку під індивідуальне будівництво таки давали раніше. Чи можемо говорити про цифри з кільком дали? 15-й рік – це масив по вулиці Миколинецькій, який був розроблений, але ми врахуємо, що це... Пішов другий рік війни, перша-друга хвиля мобілізації, які поверталися відповідно до закону про мобілізацію не більше 12 місяців, і могли бути мобілізовані на той час, які поверталися. І відповідно до Земельного кодексу України, кожен громадянин України має право на земельну ділянку. Учасник бойових дій позачергово. В принципі, якщо ніхто, будучи в 2014 році, ніхто з тернополян і взагалі з хлопців, які йшли першими на фронт, вони не знали жодних соціальних гарантій, жодних передбачених законом пільг або те, що їм право належить. Вже прибувши сюди, мирні міста свої, вони дізналися через волонтерів, через органи місцевого самоврядування. І от кожен по-різному вирішував свої соціально-побутові, житлові, в тому числі, питання. Міська рада розробила масив по вулиці Миколинецькій, але там війшла певна кількість ділянок розроблених. Всі, звичайно, не потрапили. І... Ну, станом на цей час, ми можемо говорити так, що більше 700, по-моєму, чи яка це цифра учасників АТО, які таке отримали в Тернополі земельну ділянку під будівництво? Я не скажу вам точні цифри, скажу, що на Миколинецькій дійсно був виділений земельний масив площею близько 90 гектарів для виділення земельних ділянок і учасникам АТО, і соціальним категоріям тернополян, тому що треба розуміти, що крім учасників бойових дій, в нас ще є велика кількість людей, які є інвалідами, які є багатодітними, малозабезпеченими. Пріоритет, звісно, за військовими, але стараємося десь видавати землю і тим людям, які потребують того. Відповідно, декілька сотень учасників бойових дій вже скористалися своїм правом. Інші з них отримали під Тернополем завдяки адміністрації ділянки на вулиці Львівській під садівництво. Тобто, таким чином вдалося, ну, задоволити близько тисячі учасників. Крім того, хтось знаходив по Тернополю, що самостійно ділянки, приходив на сесію і казав, ось ми знайшли, дайте нам. Але це, ну, такий вже не системний був підхід. Все одно залишається дуже багато людей, які потребують і мають право на ту землю. Тобто близько 2 років, навіть більше, чекають, так? Якщо поверталися у 15-му, вже чекають. Ну, розуміємо, що, в принципі, землі точно не вистачить у Тернополі, тому що це дуже велика кількість. Запропонували сьогодні на сесії міської ради альтернативу, яку депутати підтримали. Давайте послухаємо міського голову і повернемося до розмови. Було прийнято рішення міської ради про можливість грошової компенсації учасникам АТО замість земельних ділянок, які не мають права отримати під будівництво. Оскільки на сьогоднішній в Тернополі є близько 900 учасників АТО, які очікують отримання земельних ділянок, зрозуміло, що стільки земельних площ в Тернополі немає. На жаль, війна не закінчена, і ми, напевно, будемо мати нових учасників АТО. Тому було прийнято рішення, що учасники АТО за їхню згоду, за їхнім бажанням мають право отримати замість земельної ділянки під забудову грошову компенсацію, яка буде визначатися як в розмірі
середньої вартості землі в місті Тернополі, помножене на 6 соток, які отримали інші учасники АТО. Якщо брати, для прикладу, ті земельні ділянки, які ми виділяли з самого початку на вулиці Миколанецькій атошникам, ну, тоді зрозуміло, ми виділяли, тому що це був тільки початок війни, людей треба було підтримувати, стимулювати. На сьогоднішній день для кого не секретом, що ті, хто там продають ці земельні ділянки, вони їх продають в середньому по 500 доларів за сот. Це виходить самих 3 тисячі. Коли ми порахували, скільки би ми, за скільки могли продати весь масив, якби продали із аукціону, ціна була б значно вищою. Могли б і люди отримати свої кошти, і ще б залишились кошти для потреб міста, для розвитку, для ремонтів і так далі. Тому пропонується, власне, такий розрахунок. Чому не бралися за основу якась конкретна цифра, яка має сума? Тому що є інфляція, так? А ціна землі ніколи не буде падати, завжди буде зростати. І, власне, коли була зустріч з громадськими організаціями, учасниками АТО, це також проговорилося. Було рекомендовано взяти за основу середню зважену ціну по місту, тому що в центрі це одна вартість, скажімо, Березовиця – це інша вартість, на Сонячному – це третя вартість. Середня ціна виходить така. Власне, таке рішення про грошову компенсацію не нове. Я знаю, що Львів став першим містом, де міська рада запропонувала кошти за право отримати землю. Там це була сума у 100 тисяч. Зрозуміло, що в Тернополі це буде менше. 75 тисяч. Так, про таку цифру говорять. Тобто, виходить, що 13 тисяч гривень оцінили одну соту у Тернополі. Скажіть нам, що це за середньо зважена ціна по місту і чому вона так суттєво відрізняється від ринкової? Коротко ще почну з того, чи... Скажу те, що дуже правильно, що ми прийняли цю ініціативу, що міський голова виступив з тим наміром, так, щоб була альтернатива для бійця, чи отримати земельну ділянку, чи отримати компенсацію. В Львові такого вибору немає. В Львові отримують компенсації, тому що земель не виділяють. Там йдуть іншим шляхом. Там на землях будують соціальне житло для учасників бойових дій, тобто безкоштовне. Ми до того також колись дійдемо, я сподіваюся, але зараз маємо те, що маємо. Тепер відносно ціни. Зрозуміло, що це не ринкова ціна. Тому що ну, ми не можемо керуватися ринковою ціною, ми користуємося нормативними оцінками земель. Ми зараз можемо глянути приблизно, яка ринкова ціна, але типу, продовжуємо розмову. Дивіться, в сюжеті прозвучала інформація про те, що учасники АТО дійсно продають земельні ділянки на Миколанецькій по 500-800 доларів за сотку в залежності від розташування тої землі. Ціна, яку, чи сума, яку дає Тернопільська міська рада, вона не сильно відрізняється від тієї ціни. І знову ж таки залишається право вибору за самим бійцем, чи він бере ту компенсацію і не чекає в черзі, або він стоїть в черзі і сподівається, що може колись ще якийсь земельний масив з'явиться, і він таки отримує через рік, два-три земельну ділянку. Ну, що кажуть бійці АТО? Насправді багато людей сподіваються на власний куток і прихисток, тому що ми бачимо зараз довкола тернополян і не тернополян в лапках, є досить гострий поділ. Багато атовців, і, зокрема, хлопці, які знаходяться на сході, вони передавали сюди і телефонували, і з'ясовували причини стосовно дітей в садиках. Тому що, як і багато бійців, які повернулися зараз в мирне життя, працюють, мешкають в Тернополі, але зареєстровані в Не хочу, щоб ми дуже далеко заглиблювалися. Ми знаємо всі, що є така позиція. До чого я просто веду, тому що для них є це вихід бути справді тернополянином, тому що оскільки вони десятки років живуть, і хочуть мати приписку, хочуть побудувати будинок. Хоча для когось є це і грошова, будемо казати, компенсація, цілком десь, можливо, перекриє якісь соціально-побутові, якісь економічні проблеми. Кожного свої. Тобто хтось каже, так, окей, це класно, ми зараз беремо гроші, бо нам дуже потрібні, а хтось вважає, що це... Так, саме так. Але наразі це лише поки що є проект, який прийнятий. Який він буде втілений, як він буде втілений в життя, це покаже час, і вже тоді, можливо, хлопці тоді оцінять його. Особисто ви землю отримали під будівництво? Ні. Погодитеся на таку компенсацію? Чесно кажучи, ні. Через низьку ціну? Так, тому що, наприклад, заявлене, я вперше я чую, що от оцінювали 500-800, оскільки ділянки продавалися значно за вищими цінами, і трошки багато, якось так багато хлопців, які відгукуються, що це реально занижена ціна, лише для того, щоб відкупитися. Тому що неодноразово міська влада і на відео запевняла, що питання буде вирішуватись, питання буде і розширюватись межі міста, але знову ж таки це все заувальовано, це все якось відкладається на певний термін, а учасників бойових дій стає з кожним часом все більше і більше.
Зараз ви маєте вибір, хоча не рівноцінний, напевно, так, але, ну, хоча б... Я хочу, я так і не розумію, так, 13 тисяч за одну соту. Давайте поясніть нашим глядачам, середньозважена по Тернополю, як вона формується, чому це не 30 тисяч, як на ринку? Тому що ми керуємося нормативними оцінками земель. Ми не можемо брати там витяг з якогось ресурсу та чи сайту і казати, що от земля в середньому коштує стільки-то. Однак, якщо б ми керувалися таким принципом, то на Миколаївській, якщо ви робили якісь сюжети або були там, то є колишні поля фільтрації, які не дуже і підготовлені навіть до будівництва. І тих земель не дуже і хочуть купляти навіть люди після продажу учасниками АТО. Є проблема, тої землі там мало хто хоче. І навіть самі учасники відмовляються. От співрозмовник підтвердить, що є багато людей, які там отримали, подивилися, що воно є, відмовилися. Я думаю, навіть заради тої компенсації, яка є, також дехто буде відмовлятися від тих земель. Я добавлю, насправді так, 15-16 рік ми також били на сполох. І стосовно теж не тільки поля, де зливали цукровий завод рідкі води, густі води, і асфальтовий завод, який був, і це практично ця буферна зона була, будемо казати. І взагалі рельєф був дуже такий... збудувати там своє житло було нереально, тому що на ділянці, дуже важко, будемо так говорити. На ділянці перепади більше 6 метрів, багато хлопців відмовлялися, але справа зараз в тому, що... Зараз ті, що відмовилися, можуть взяти оцю компенсацію. Або в іншому місці земельну ділянку, якщо вони її знайдуть, або з'явиться в місті якийсь масив під розподілення. Але просто я не можу збагнути, чому всі зараз дивляться шаблоном на Миколаївську. Тобто ми дивимося зараз, як було сказано, ну так, різна ціна в різних мікрорайонах, з різних кінців міста. Треба вибирати щось середнє, а не прив'язуватись до Миколаївська, до того самого найгіршого. Ну це ж якось буде зневажливо для захисника, на тобі не боже, все, що мені не гоже. Хіба людина не вартує того, щоб вона задля спокою, миру людей, які працюють, заслужила хоча б на хоч якусь увагу, на свій куточок. Ну, але все-таки є ваші колеги, які хочуть взяти цю компенсацію, які кажуть, що терміново потрібні гроші, і добре, що така ініціатива з'явилася, і депутати її підтримали. Власне, терміново. Це просто виклик соціально-побутового характеру, коли людині вкрай потрібні кошти. В кожного свої проблеми. Тому от іноді... У мене от запитання до вас. Ну, ви вірите в те, що той, хто в черзі 1300 отримує земельну ділянку в Тернополі? Ну, відверто просто. Ми не вірили, що Росія нападе на Україну. Ні, ну, дивіться, от є питання. Тобто... Чи 1300 отримує ту ділянку, чи не отримує, на вашу думку? Я вірю. Що отримує? Так. Ну, вашу віру тим би людям, які в тій черзі. Ви знаєте, я після цих подій, 14-го року, я мушу вірити. Ну, хіба вірою керуватися, насправді. Але треба розуміти, що є люди, які розуміють або мають менше віри, і їм ну, краще взяти таке щось, краще, як то кажуть, там в руці та синиці, ніж журавель десь дуже далеко. Ну, насправді напруга спаде. Я більше переконаний, тому що доволі такий градус з кожним разом піднімається серед кола атовців стосовно... Але ж також місцева влада, ну, нема землі, ну, тобто, так... Ні, хлопців можна зрозуміти, насправді, тому що вони мають право, вони бачать, що хтось десь отримує, вони розуміють, що вони мали б тим скористатися, вони бачать, що на сесії часто приймаються рішення по земельних ділянках не учасникам АТО, і вони виникають доїчні питання, чому комусь, а не їм. Ну, тобто, є багато моментів. Ну, хлопці дивляться і розуміють, що щось якби, ну, не зовсім те, та і напруга вона є. Ну, крім альтернативи щодо виплати, не обов'язково земельна ділянка. Можна земельну ділянку замінити на житло, квартиру. Так, ми до цього ще повернемося, тому що, власне, була така ідея, але давайте послухаємо бачення ще одного атовця, чи скористається він такою ініціативою, такою пропозицією, компенсацією, чи ні. Земельну ділянку не отримав, ну і в принципі надії мало, що в Тернополі ми зможемо під забудову отримати ці земельні ділянки. Скільки часу ви вже на черзі? З 2015 року. Кажуть, що немає, так? Так, кажуть, що немає. Власне, щодо цієї ініціативи, чи будете погоджуватися? Не буду погоджуватись, я таки маю надію, що я отримую земельну ділянку для того, щоб будуватись, для того, щоб мати свій будинок на своїй землі. А чому не будете погоджуватись?
Ну, в грошах зараз потреби немає, а землі хочеться. Ми насправді порахували, що трохи задешево хочуть компенсувати. Ну, можливо, так. Це один з чинників, чому, можливо, думаєте? Напевне. Ну, швидше за все, що так воно і є. Ті гроші, гроші є, грошей немає. А коли буде земельна ділянка, можна буде там будуватись, воно буде значно цікавіше. Думки різняться між учасниками АТО, тому що одна частина учасників АТО в нашій громадській організації виступають за таку ініціативу, кому потрібні кошти негайно. Інша половина має свою думку і говорить, що це низька вартість, і їм все-таки важливіше мати землю, тому що землю на сьогоднішній день за такі кошти ти навряд чи купиш. Десь ось така ситуація. Ну, бачимо, але важливо те, що є на сьогодні вибір, і кому терміново потрібні кошти, я думаю, що для цих атовців це буде дуже хороша ініціатива. Але повернемося до того, гроші звідки? Так, з бюджету, чи справедливо буде для інших тернополян, що ну це значна сума коштів буде виділятися як компенсація, так, ви ж могли дати землю, а тут гроші могли би піти на якісь інші блага тернополян усіх. Дивіться, ми вирішили піти ну доволі логічним шляхом. Компенсація буде відбуватися з сум, отриманих від продажу земельних ділянок на публічних аукціонах і продажу права оренди на них. Це було в первинній редакції запропонованого рішення. Потім ще на сесії виникла додаткова ідея залучити ще кошти від користування сервітутними ділянками по Тернополю. Це ще близько 100 тисяч в місяць, тобто близько там 1 200 000 на рік. Таким чином, 100-120 чоловік кожного року зможе отримувати компенсацію по 75 тисяч гривень. Тобто, якщо звернеться, маємо ще цікаве запитання, але надамо перевагу глядачу, який до нас зателефонував. Якщо ви на зв'язку, доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Алло. Доброго вечора ще раз. Володя, я би хотів... задати запитання таке. От я служу зараз в місті Миколаєві. Ми з тобою колись разом служили в 6-му окремому. Зірвався телефонний дзвіночок. Якщо ви нас чуєте, зателефонуйте, будь ласка, ще раз і відійдіть від свого телевізора, так нам буде краще вас чути. Ми говорили про те, що 100 учасників АТО на рік можуть отримати таку компенсацію. Тобто, якщо вирішить звернутися 200, чи 300, чи навіть 1000, то, в принципі, грошей не вистачить. Ну, на скільки років? Перше, 100 – це дуже приблизна цифра, тому що ми, кажу, залежимо від сум, які ми виручимо за продаж землі. Може бути і 50. Може бути і 50, може бути і 150, може бути і 200, залежно, чи ми знайдемо масиви для продажу. Ну, в будь-якому випадку для половини навіть не вистачить, якщо, якщо всі масово всі захочуть зараз захочуть отримати компенсацію, вони її не зможуть отримати. Тобто буде якась черговість? Буде черговість. Тобто знову буде черга там на землю, там на компенсацію? Ну, доведеться таким шляхом іти. Тобто хто перший звернеться? От якось так буде система? Чи поки що? Ні, дивіться, я думаю, що за компенсацію будуть мати первинне право звертатися ті хлопці, які довше стоять на тій черзі, яка за земельними ділянками. Воно логічно насправді. Ну, власне, нагадаю, 25-25-97, працюємо у прямому ефірі. Якщо ви нас ще набираєте, то ми чекаємо вашого дзвіночка і питання до пана Володимира, наскільки я зрозуміла. Говорили ми про квартири. Це була би дуже чудова ініціатива і дуже вигідна, так? Тому що, власне, квартира навіть однокімнатна, якщо ми порахуємо, це в районі 500 тисяч гривень, так? Ну, це далеко від 75 дуже. І навіть за ринкову вартість цієї землі. В нас був такий недосвід чи ідея, чи інвестиційний проєкт на Підволочиському шосе? Що зараз? Чи отримали атовці свої квартири, чи лише будується? Яка ситуація? Ну, тут, напевно, треба питати самих атовців, тому що це угода між забудівником і ними. Ага, місто, тобто, по великому рахунку, ну, не є. Тобто це землі виділили? Виділили забудівнику, він, в свою чергу, вирішив частину тих квартир віддати учасникам АТО. І, напевно, він позбавлений сплати якогось пайового внеску на розвиток інфраструктури міста. Тобто десь він місту чогось не заплатив трошки, зате мав можливість віддати метрами для учасників бойових дій. Такий маємо дзвіночок. Доброго вечора ще раз, якщо це знову ви. Доброго... Так, доброго вечора ще раз. Так. Володя, от я служу зараз в місті Миколаєві, в морській піхоті, і я побачив єдине, що в місті Миколаєві хоча б міська рада видала всім
там більше тисячі чоловік отримали всі землі. А чому в нас таке не може бути? От і не задавав того запитання ні міському голові, ні нікому. Ми вам дякуємо за запитання. Ну, власне, якщо більше тисячі, так сказав наш додзвонювач, я думаю, що і в Тернополі також близько тисячі отримали, ну, більше вже поки що не маємо. Ну, я думаю, що неодноразово ставили міському голові це запитання. Не знаю, чи ми маємо певні документи, щоб зрозуміти, що таке всім у Миколаєві видали ці землі, але ми мали корисний досвід Львова. Там зовсім по-іншому. Розкажіть, чи ми до цього досвіду також можемо йти? Дивіться, ну, не тільки в Львові, і Франківському, наскільки я знаю, практикують виділення землі під комунальні підприємства, при умові, що комунальні підприємства, які займаються будівництвом, за комунальні кошти, міські кошти, повністю будують будинок для учасників бойових дій. Комунальні підприємства? Комунальні підприємства, звичайно, або залучають тоді вже когось за принципом тендеру забудівника, який тобто може це дешевше зробити. Тобто набагато дешевше виходить? Вартість дешевша, і я так розумію, що там взагалі виділяють там родинам загиблих, інвалідам війни, і там безкоштовні виділення цих квартир. Пане Володимире, як вам була би така ініціатива, така пропозиція? І навіть зараз, коли атовці, маючи землю, домовляються з забудовником про такі речі, чи вигідно, в принципі? Ну, як на мене, по сумі, то дуже вигідно. Ну, насамперед, я постараюся дати відповідь побратиму своєму. Ми ставимо це запитання. Ми від самого початку ставили запитання місцевій владі і будь-яким представникам влади, міста, району, області, оскільки в кожному населеному пункті є кожен АТО, десь АТОвець. Спочатку ми ставили це мирно, спокійно. Зараз ми тим більше влада нас змушує ставити це питання гостріше, голоснішим і більш активнішим. Кожної ради сприяння АТО при міській раді ми це намагаємося наголосити. Тому що кількість зростає. Я це ще раз наголошую, тому що війна триває. І багато хто не витримує, йде, а нові приходять. І це також радує, тому що підтримується. Але збільшується кількість. Соціальна напруга, ну, можливо, зараз паде, але градус високий. І альтернативою квартирне житло, можливо, також зіб'є цей градус напруги, тому що ділянка під будинок, там 70-100 квартирний, вона значно менша, ніж, наприклад, 20 ділянок по 6 сотиків. Ну, звісно, а квартир можна дати дуже багато. Так, і зрештою, якщо би по практиці Львова, де цілий будинок атовців, де люди, які начебто жили раніше в одному місці, але стали великою родиною на війні, далі продовжують поміж собою спілкуватися. І це доволі, будемо казати, це доволі великий такий дієвий, можна так сказати, реабілітаційний крок. Тому що різко ти не виходиш зі стресової ситуації, а завжди зі своїми побратимами. Тому що навіть громадські організації, які атовців є, вони для того і спрямовані, для того, щоб триматися разом, вирішувати проблеми, в тому числі і соціально-побутові, і особистого характеру. Це доволі. Тобто не одну проблему можна було б вирішити, якщо б зробити таке соціальне житло для бійців АТО. Ну, все одно ви маєте вибір, так? Якщо львів'яни, з ваших слів, не мають вибору, в них або квартира у соціальному будинку, так, або грошова компенсація у межах 100 тисяч гривень, то наші бійці мають вибір або чекати ще в черзі на земельну ділянку. Тобто міська рада має вишукувати ще якісь земельні ділянки, відвоювати. Я скажу два важливі моменти. Ну, перше, великих змін не сталося. Тобто ніхто не забирає учасників АТО право на їхню землю. Навпаки, дається альтернатива. Якщо ти не можеш чи не хочеш чекати, ти береш кошти. Велика сума, маленька, так, дискусія відкрита. Можливо, якось треба ту суму збільшувати. Але треба розуміти, що ми діємо в тих межах, яких ми можемо діяти. У нас є школи, у нас є лікарні, у нас є речі, які треба фінансувати, і ми не можемо про них забути, тому що треба, ну, це логічні речі. Тепер відносно вишукування земель. Ну, візьмемо, до прикладу, парк Шевченка. Великий парк. Навіть якщо ми його повністю вирубуємо і ділимо між учасниками бойових дій, там отримує земельні ділянки 70 чоловік. Щоб ви просто розуміли масштаб, щоб роздати 1500 людей в черзі земельні ділянки, нам треба просто в Тернополі всі парки, які є, всі сквери, які є, виробити і роздати.
От тоді воно буде діяти. Ну, справа в тому, що я ще з дитинства пам'ятаю місто Тернопіль зелене, місто парків. Не обов'язково в місті, посеред міста, так як зараз ті хаотичні побудови в дворах і дитсадках, за межами міста є також, можна розробляти масиви. Ще 10-15 років назад мікрорайон Аляска, так, він взагалі ще був наполовину там пустий. Зараз він забудовується, так само мікрорайон Північний. Я думаю, що набагато ситуація покращиться і для міської влади полегшиться, коли Тернопіль стане громадою. Так, вже буде більше землі і ще землі поза межами населених пунктів. Тобто це вже взагалі ситуацію, я думаю, як не вирішить, так, то, в принципі, десь багато хто зможе ці землі отримати знову. Ну, у нас є ще один цікавий коментар і цікава думка. Давайте послухаємо і повернемося, спробуємо прокоментувати. Що ті люди, котрі підуть на те, що вони відмовляються від земельної ділянки в межах міста Тернополя під індивідуальне будівництво, вони беруть натомість кошти. Тобто, щоб отримувати кошти, ти маєш написати заяву в міській раді і заповнити відповідні форми, що ти відмовляєшся в подальшому на претендування на земельну ділянку в межах міста Тернополя. Тобто, ти робиш як бартер. Але це в тебе не забирає право, як учасника АТО, звернутися в район, в інші райони, в іншу область, і під саме те саме цільове призначення, під індивідуальне будівництво, отримати земельну ділянку там. То можна отримати і кошти, і земельну ділянку? Так, але не в місті Тернополі. Тобто міський бюджет виключно захищає себе. Тобто в мене ти отримав кошти, ти не отримаєш землі, і ти це підписуєш. Але ти цю земельну ділянку, ти не скористався своїм конституційним правом. Під цей вид призначення. Тобто ти можеш поїхати і отримати цю земельну ділянку будь-де інде. Ну, в нашій студії немає юриста, так що... Я можу прокоментувати, насправді, якщо... тому що людина дійсно, згідно з законом, має право на безоплатні норми приватизації. Сотка під гараж, 10 під індивідуальне будівництво, 12 під садівництво. І те, що учасник бойових дій отримує компенсацію грошову, не позбавляє його права на отримання земельної ділянки і під індивідуальне будівництво. Єдине, що є джентльменська домовленість, що в місті Тернополі він її не бере, оскільки він взяв кошти з бюджету. За межами міста, будь ласка. Тобто, в принципі, хто десь собі зможе знайти земельну ділянку в іншому місті, чи в селі, чи в обласному центрі іншому, то може і тут взяти гроші, і там взяти земельну ділянку. Ви про це не думали? Це вже, ви знаєте, це вже справа честі. Якщо в нас є така усна домовленість, ми, ну, кожен, хто вважає себе за потрібне, бути чесним і відвертим, він дотримується цього. Але, звичайно, ніхто не застрахований від тих людей, які, мотивуючись тим правилом, що у нас держава кожен день обманює, обдурює, то хоча б раз за життя потрібно обдурити і державу. І хочу запитати ще, пане Андрія, чи не думаєте ви, що в зв'язку з цією ціною, якщо чим більше людей захоче взяти цю землю за цю компенсацію, верніше, так, в принципі, може впасти ціна на землю? Чи, в принципі, я думаю, ці речі не пов'язані, ціна на землю падати в Тернополі навряд чи буде, бо місто розростається, мешканців збільшується, землі менше, а того, чого робиться менше, воно завжди дорожче. Це ми знаємо. І, власне, коли? Тобто, я знаю, що це лише сьогодні депутати підтримали таку ініціативу міського голови. Далі будуть ще чи переговори, чи якийсь сам процес, що робити, з якими документами йти, коли можна вже приходити і брати ці гроші? Насправді, на допрацювання механізму достатньо там тиждень, 2-3 максимум. Ту процедуру можна запускати в дії. Тому що вже цього року є надходження до бюджету від продажу земель на аукціоні. Тобто вже є гроші, тобто, хто певна сума вже є або буде ближчим часом, тому що ми голосували і минулого року за продаж земель, і цього року ми голосували, то відповідно... Буде процедура, можна до вас звертатися, хто вирішить отримати 75 тисяч гривень замість 600 соток землі у Тернополі. Ну, будемо прощатися, бажаю вам гарних вихідних, попри те, що синоптики обіцяють погану погоду. Нехай вам буде тепло і затишно у родинному колі. На все добре, зустрінемося наступного тижня.